Півсотні українців пройшли серед містям Хмельницького мирною ходою на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, після чого з плакатами та прапорами в руках стали на вулиці Кам'янецькій. Чому тут зупинилися учасники 86-ї акції «Поверніть героїв з полону», розповіла її координаторка Леся Стебло. Сьогодні ми вийшли сюди, щоб більше людей побачили, що в Хмельницькому є величезна кількість людей, які шукають своїх рідних, які мають статус родин військовополонених, які мають статус родин безвісти зниклих. Поверніть героїв з полону! Мій чоловік пішов служити, він служить в Азові, мої друзі служать в Азові, і відповідно я сьогодні стою за їх побратимів, які в полоні, за їх сім'ї. Хмельничанка Даяна каже, на акцію прийшла вперше. У мене маленька дитина і в мене обмаль часу, але тим не менш я півгодини, 40 хвилин виділила на це, і це просто прекрасно, це неймовірні відчуття. У мене все дуже сильно палає всередині, я не можу стримувати сліз, бо це дуже сильна згуртованість і це дуже сильно потрібно робити. У постійної учасниці акції Вікторії з Херсонщини півтора року тому на Донеччині розповіла, під час виконання бойового завдання безвісти зник чоловік. Їх відправили ввечері, зв'язок ще до ночі був. Чоловік сказав, нас дуже сильно криють, ми навіть не можемо вийти з підвалів, щоб відстрілятися. Зранку зв'язку вже не було. І з того моменту тиша. Харків'янка Поліна каже, виходить на такі акції в різних містах України, аби підтримати родини військовополонених і безвісти зниклих. Сама розповіла, втратила 19-річного друга, бойового медика. Він ще до повномасштабного вторгнення планував пов'язати своє життя з військовою службою. Так і сталося. Він був медиком. Він загинув в Бахмутському напрямку, в Кліщівці, рятуючи своїх побратимів. Дуже хочу сказати пошану його батькам, які виховали Сергія так, і висловити пошану його дівчині, яка була з ним всі скрутні часи та по сьогоднішній день згадує його і любить. Своїм обов'язком участь у таких акціях називає військовослужбовиця Анастасія Збердянська. У російському полоні, розповіла, є її побратими. 501-й окремий батальйон морської піхоти. Він перший став на оборону Маріуполя. Вони стали з сіл, ті, що були наближені до Маріуполя. Тобто вони оборону першу держали самі перші. Наступна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 12 квітня. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.